Розпочнемо цей випуск з подій кримінальних. У Стрию затримали групу наркоторговців. Відомо, що шестеро жителів райцентру, троє з яких жінки, збували марихуану, амфетамін та нарковмісні таблетки Субутекс. Усе, що у них вилучили, відправили на експертизу. Проти порушників вже відкрили кримінальне провадження за наркозбут. Згідно з цією статтею, зловмисникам тепер загрожує позбавлення волі терміном до 10 років. Протягом дня проводилося 6 обшуків даних осіб, яких виявлено наркотичні речовини, а також певну суму грошей. На даний час особам оголошено підозру, вирішується питання щодо запобіжного заходу, а саме тримання під вартою.